У селі Оздів Луцького району в кожного свій город. Тож садять і сіють тут усі. І якщо городину можна зібрати самотужки, то врожай пшениці, жита чи то ячменю – нічим. На усе село один комбайн. Посеред дороги нас перепиняє пан Володимир. Питає, чи не бачили дорогою сільгосптехніки. Бо виглядає чоловік сусідського комбайна вже 3 дні. Переймається, щоб негода не обмолотила поле раніше техніки. Кожен рік ждеш того комбайна, як мани небесної, бо в нас в селі тільки один комбайн, і в нього є паї, він старається перш в себе змолотити, а потім до людей. Купляти зараз і зерно, і іншу продукцію, якою кормити, і курочку, і кролика, і поросятко, воно не окупиться. А коли є кусочок свого городу і своя кормова база, то воно тоді, роботу свою вже ми не рахуємо, воно тоді окупляється і воно себе оправдовує. Тим часом у сусідському селі Коршів на майже 2 гектарах поля, засіяному пшеницею, кипить робота. Господарі кажуть, цілий рік старенький німецький комбайн простоїв у гаражі. Тепер пора і роботу зробити, і раритет людям показати. Був куплений ще дідом, нам перейшов в спадок, ним працюємо. Техніка старенька, але крутиться, оправдовує себе. Врожай, вроді би, хороший, пшениця сипле, озима пшениця. Щось будемо тримати трошки на корм худобі. Решту, може, будемо, якщо буде ціна на зерно, будемо продавати. Трохи далі, біля воріт обійстя, розкладають мішки пан Микола із сином. На полі поруч хати маневрує старенький Вольво. Втомилися? Трошки. Перше тільки почав. Господар поля каже, 25 соток цьогоріч засіяли пшеницею і ячменем. Зерно не продають. Усе зібране лишають собі, щоб вигодувати худобу. Нагору розстеляємо, щоб воно не сварилося. Що? І кормимо худобою, мали на оку. А яка худоба у вас є? Корова, свині, кури, качки. Худобі, собі на муку, і якщо лишиться на продаж, сіють і в селі Поповичі, що на Ковальщині. Анатолій своїм раритетним помічником молотити людям не ризикує. Каже, техніка ще за царя гороха, тож аби собі здужала дати раду. Так і тримає у гаражі від випадку до випадку, бо на новий комбайн треба працювати до старості. Нива, да. Це довоєнна, да. А у вас такий і сімейний раритет? Ну так, позабирали в колоспах на ці напаї, той молоти. Такого джундіра купити, то треба косюри. Ви людям теж допомагаєте, якщо тебе просять, знаєте, помолотити? Рідко, бо на роботі. От просився його собі змолотити і все. Зараз заберуть зерно і далі їду. Загалом на Волині середня ціна за сотку обмолоту від 22 до 25 гривень. Плюс попередньо ж треба засіяти, обробити від шкідника і вкласти чимало праці. Тож селяни все частіше розмірковують, чи варта шкурка вичинки. З року в рік бідкаються та все ж сіють. Найчастіше кажуть, що бо простоювати родючому волинському чорнозему не гоже. Анастасія Качина, Василь Марищук, 15-й канал.